Кілька сотень риби подохло у річці Біянка в Кропивницькому. Це соми, судаки, карасі, окуні, кілограмові щуки та коропи. Деякі з них уже розкладаються. Сморід біля річки нестерпний. Така ситуація вже не перший рік. Місцеві жителі припускають, що у річку зливають нечистоти, бо тиждень тому вода була чистою. Другий день чутно запах каналізації, в принципі, і ось вчора казали діти, що тут подохла риба. Ми живемо трошки далі, то саме ввечері чутно, наче каналізація, от, знаєте, от стічні води, наче такі. Вона чиста була вода, в принципі, ми десь тиждень назад, тому що ми були в від'їзді, були, то діти тут купалися щодня. Представники екологічної інспекції відібрали проби води на перевірку. Кажуть, риба, ймовірно, загинула через спеку. Ви бачите, які температурні показники, тобто риба не витримує наших погодних умов. Ну, фактично загибає. Це відсутність кисню. Ну, зараз ще проведемо обстеження території. На превеликий жаль, ви бачите, як місцеві жителі відносяться до цього, звертаються, але будемо говорити, без допомоги їх фактично встановити причину загибелі, якщо є якісь скиди або засмічення, або забруднення, тяжко. Результати перевірки будуть готові через 3 дні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Міжнародне свідоцтво про вакцинацію можуть отримати ті, хто уже двічі вакцинувався від COVID-19. Документ підтверджує те, що пацієнт пройшов повний цикл вакцинації. Свідоцтво призначене для користування в Україні, а також для перетину державних кордонів тих країн, які визнаватимуть його. Це паперовий документ, заповнений українською, англійською мовами. Містить персональні дані, а ще початку сімейного лікаря та закладу, що його видав. Воно дійсне 1 рік, втім жодних карантинних обмежень не знімає. Міжнародне свідоцтво про вакцинацію не слід плутати з ковідним паспортом. Сама форма ковідного сертифікату або ковідного паспорта ще тільки розробляється, наскільки я в курсі. І відповідно їх не можна поки що порівнювати, тому що нам нема поки з чим порівнювати свідоцтво про вакцинацію. Звичайно, у ковідного паспорта так званого має бути більше ступенів захисту, ніж у міжнародного свідоцтва, тому що наразі це поки що просто документ, який свідчить про те, що ви вакциновані і немає якоїсь такої дуже суттєвої юридичної сили. Передбачається, що ковідний паспорт буде документом з більшими ступенями захисту і буде мати більшу юридичну силу і буде відкривати вам більше дверей, ніж свідоцтво про вакцинацію. Видають свідоцтва сімейні лікарі. Уся інформація про вакцинацію пацієнта зібрана у програмі MedStar. Більшість даних лікарі повинні вносити вручну, що займає багато часу. Назву препарата копіюю, потім номер партії копіюю, теж вставляю. Тобто те, що програма могла б сама підтягнути абсолютно спокійно, я должен робити вручну. Цю закриваємо, відкриваємо за 6-й місяць. Знову ж таки, назва. Виписка свідоцтва має займати там максимум 3 хвилини. Це від того, що людина зайшла просто в кабінет. Я просто відкриваю картку, підтягую дані, перевіряю їх правдивість і друкую. Насправді зараз сам функціонал зроблений таким чином, що я мінімум 10 хвилин трачу на те, щоб переписати з однієї частини тієї ж самої програми інформацію в іншу частину тієї ж самої програми. Наразі це не дуже зручно. Втім, з 1 липня в Україні розпочалося бета-тестування ковід-сертифікатів. Це документ у застосунку «Дія», який підтверджуватиме статус людини про вакцинацію в Україні, на території ЄС та інших країнах. Його дійсність згодом можна буде перевірити через QR-код. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Відновили рух популярної електрички Олександрія-Помічна-Олександрія. Відмінили її ще торік, у грудні, на період дії карантину. Однак через постійні звернення олександрійців міська рада неодноразово підіймала питання про відновлення її руху. Відповідні листи розглянули в одеській філії «Укрзалізниці». І з 1 липня електропотяг знову запрацював. З Олександрії відправляється зранку о 4 годині 54 хвилини і прибуває в Помічну близько о 9:30. У зворотньому напрямку з Помічної їде в 15:50 і вже о 20:20 прибуває в Олександрію.
110 років відзначив Олександрійський фаховий педагогічний коледж імені Василя Сухомлинського. На свято зібралися викладачі, випускники, студенти. Як дружня і гостинна родина раду зустрічають поважних гостей і приймають вітання від керівництва міста, району та області. Я вірю, що завдяки вам, вашій турботі, вашим знанням і вашому розуму, які ви вкладаєте в майбутнє покоління, наша країна буде розвиватися і в нас буде велике майбутнє. Разом згадують історію становлення закладу, що пройшов шлях від жіночої педагогічної семінарії до фахового коледжу, а також керівників різних років. Нині у колективі 72 працівників. Під час урочистостей отримують нагороди і відзнаки. Окрема увага ветеранам. Олена Ткаченко присвятила коледжу понад півстоліття. Прийшла сюди молодим спеціалістом і тривалий час працювала у закладі вже після виходу на пенсію. Це моя сім'я. Було багато пропозицій, запрошень на роботу, але я відмовляла. Це моя сім'я. Я прийшла молодою, недосвідченою, а вийшла звідси людиною, яка знає те, що вона робила весь час, яка отримала друзів, добрих колег, яка отримала майстерність, зрештою здобула звання заслуженого працівника освіти України. Своєю другою родиною навчальний заклад вважають понад 10 тисяч його випускників. Значна частина нинішнього педколективу – це колишні студенти коледжу. Для мене педагогічний коледж – це, мабуть, все, це моє життя, тому що більшість часу проводжу я тут, в наших стінах, в стінах тут, де я навчалася, в стінах зараз, де я працюю. Це моє життя. Нинішній керівник коледжу – також його випускник. Заклад – його перше і єдине робоче місце. Я коледж люблю. Це мій дім, це мій любимий навчальний заклад. Він найкращий. 37 років мене пов'язує з педагогічним коледжем, 4 роки навчання, 33 роки я працюю в даному навчальному закладі. Спочатку викладачем, потім головою профспілкового комітету, на сьогодні керівник даного навчального закладу. Зараз педагогічну освіту у коледжі здобувають 360 студентів. Це майбутні вихователі дитсадків, вчителі фізичної культури та початкової школи. Вони виходять із закладу, знаючи відповіді на 100 тисяч чому найменших школярів. А свої творчі навички демонструють безпосередньо під час концерту. Кіровоградщина, орлина України, це щирі люди, їх праця клопітка. Кіровоградщина, ти гордість батьківщини, тримає часу путь, твоя лика рука. За роки існування заклад здобув імідж одного з кращих у своєму профілі. Традиційно на навчання сюди приїздять з різних куточків держави, а після закінчення розлітаються Україною, аби назавжди своє серце віддати дітям, як заповідав їм Василь Сухомлинський. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Табір для молоді з інвалідністю нині працює у Кропивницькому. Цьогоріч його відвідує понад 30 осіб. Усі різного віку і з різними інклюзіями. Втім, увагу приділяють кожному вихованцю. У нас усього 3 загони. Діти приблизно до 10 чоловік, мають кожен загін свої хусточки різного кольору. Так вони розрізняють, бачать, де їх загіни. Діти розподілені по загонах абсолютно рівно, щоб були в кожному загоні і діти, які на візочках, і діти з різними. І дуже різні діти, щоб діти могли і співати, і танцювати, щоб були загони рівні. Щодня відвідують екскурсії, кінотеатр чи пляж, беруть участь у майстер-класах, грають в показуху, розучують пісні і танці. Табір «Хвилю тримай» організовують на базі Центру реабілітації уже вдруге. І хоч зміна ще не завершена, діти уже чекають наступну. Зарядка різна у нас. Рибу ловила. І щось впіймала? Ні, ноль. Утром йдуть по старині на зарядку, а потім утром стінки пісні поїм. А в таборі як ти? Клас. Допомагають вихованцям волонтери та батьки. Кажуть, усім дітям треба спілкуватися, заводити друзів та відвідувати дитячі колективи. Дітям дуже комфортно тут, тому що є всі умови для них.
і вони один одному допомагають, вони один одного вже розуміють і спілкуються, і шуткують, і вже деякі там вже починають там зустрічатися, переписуватися, і так їм дуже подобається це. Їх також тут в організації є в нас уроки такі по інформатиці були, їм поробили свої переписки. Особливість табору для молоді з інвалідністю у тому, що тут усі вихованці активні та згуртовані. З радістю підтримують усі ідеї та завжди посміхаються. Триватиме табірна зміна до кінця тижня. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Третього липня на Кіровоградщині синоптики обіцяють дощі, а місцями навіть град. Вітер північно-західний з переходом на північно-східний 5-10 метрів на секунду. Вдень подекуди шквал 15-20 метрів на секунду. По області температура вночі максимум буде 19 градусів, а вдень до 29. По Кропивницькому температура вночі до плюс 19, вдень буде максимум 28.